На базі центральної дитячої бібліотеки імені Пушкіна відбулося засідання клубу успішних освітян міста. Під час заходу були підведені підсумки роботи за 2021 рік. Також нагороди вчителям вручили за участь у фахових конкурсах. Був відзначений високий рівень професіоналізму учасників. Директор Центру професійного розвитку педагогічних працівників Євгенія Кірєєва привітала всіх присутніх зі святами і вручила грамоти, дипломи і подяки. Сьогодні відбулося чергове засідання клубу успішних освітян нашого міста. Воно було присвячене підведенню підсумків 2021 року у номінаціях людей, які пішли на конкурс, всеукраїнський конкурс «Учитель року 2022». І веб-вітрини, яка була конкурсом нашого місцевого рівня. Але нам дуже приємно, що багато освітян нашого міста долучилися до цього конкурсу, долучилися з дуже фаховими, дуже грамотними роботами і були сьогодні нагороджені дипломами 1-го, 2-го, 3-го ступеню за свої авторські наробки. Бажаємо всім успіхів. Вчителі були раді отриманим нагородам і пишалися тим, що їх працю високо оцінили. По області у нас було 84 претендента, і це було кілька етапів, це було кожну неділю з определеним етапом, це було все в дистанційному форматі, тобто це було зв'язано, скажімо так, і з технічним забезпеченням, ну, достатньо волнительно. Мій урок, який я надала на веб-вітрину, це була тема дистанційного уроку «Охайне житло». Так як у нас є класи, які не поділяються на хлопців і дівчат, і ця тема дуже цікава для них, і хлопці справляються краще, ніж дівчата. Ми розбираємо, як можна прибирати, які прилади користуватися, яке буває кожнодневне, на тиждень і так далі. Тобто діти, ну, сприймаються, ну, з радістю, їм це подобається. Я посіла перше місце в номінації «Узагальнення досвіду дистанційного навчання на уроках зарубіжної літератури». Ну, вважаю, що саме перше місце я посіла тому, що в своєму досвіді представила практичні наробки. Багато уваги я приділила тому, як використовую на дистанційних уроках скрайбінги, сторінки в соцмережах письменників, літературних героїв, створювала буктрейлери, ментальні карти, тобто такі засоби, за допомогою яких на відстані учням було б набагато легше пізнати твори наші класичні та сучасні зарубіжної літератури. Засідання клубу успішних педагогів пройшло у дружній атмосфері. Для вчителів українські пісні заспівав відомий колектив «Краматорські хлопці і дівчата».